Початок позачергової сесії обласної ради запланований на 14-ту, проте сесійний зал майже порожній. Складається враження, що кворум не збереться. Проте за якихось півгодини народні обранці потроху розсідаються по своїх місцях. На ім'я голови обласної ради надійшло звернення від керівників фракції Коробської обласної ради. І відповідно до цього звернення 14 березня 2017 року на ім'я голови обласної ради надійшла заява депутатів Тернопільської обласної ради з вимогою негайно скликати пленарне засідання 5-ї сесії Тернопільської обласної ради. На розгляд винесено усього одне питання – заява депутатів Тернопільської обласної ради про засудження силового розгону 13 березня 2017 року редуту номер 3 імені добровольців 16-го батальйону 58-ї мотопіхотної бригади, блокади торгівлі з окупованими територіями. Перед голосуванням висловити свою позицію можуть представники усіх фракцій облради. Побратими мають бути звільненими. Закон про тимчасово окуповану територію України прийнято, який назве агресора агресором і припинить цю торгівлю на крові. Торгівля з агресором – це зрада національних інтересів України та українського народу. Ця торгівля насамперед вигідна олігархам, чи інтереси захищає сьогоднішня влада. Верховна Рада України зобов'язана негайно прийняти рішення щодо повної економічної блокади російських терористів на тимчасово окупованих територіях. Ми хочемо, щоб ми не ставили стрілочників до відповідальності. Я відповідаю, що про це знав і президент, і прем'єр, і секретар Ради національної безпеки і оборони. Без них ці речі не робилися. Неприпустимо. Неправильно. Неправильно. Бити неправильно. Говорити так. Пояснити так. Щоб почув так, але не бити. Стосовно контрабанди. Категорично проти. І допоки буде там контрабанда, до тих часів не буде ладу. Влада вчора показала своїм силовим методом, що вони вважають, що слухати не потрібно. Мені це нагадує дійсно 13-14 рік. І цю помилку зробив свого часу пан Янукович, тодішня партія регіонів. І силовим методом почали спілкуватися з мітингувальниками мирними. Нас викликає велике занепокоєння, і ми б хотіли так само почути позицію керівників силових підрозділів в Тернопільській області, Національної поліції, Служби безпеки, інших силових підрозділів, аби унеможливити участь тернополян, які є зараз військовослужбовцями відповідних підрозділів правоохоронних, щоб вони приймали участь в подібних акціях. Якщо буде доведена вина керівництва правоохоронних органів, якщо вони перевищили повноваження або вчинили злочин, винні мають понести відповідальність як за законом, так і політичну відповідальність. Застосування сили – це є ознака слабкості. І те, що сьогодні українська влада, владна верхівка, вона боїться українського народу, це якраз є оцей ознакою слабкості і застосуванням сили. Свою позицію щодо силового розгону блокади мають і представники громадськості. Ті хлопці, які в 2014 році захищали ваші домівки, на ваші домівки, на мою домівку, моїх дітей, і зараз що вони отримали? Кійками по голові? Це ганьба всім тим, хто віддав цей підлий наказ бити захисника рідної держави. Ми маємо дуже тяжку ситуацію, тому що з одного боку ми воюємо з ворогом, з Росією і з Путіним, з другого боку ми повинні воювати з владою, яка турбує з цим ворогом. І як з мене ніяк не складається пазл цей. З одного боку, ми, коли за блокаду і проти торгівлі з окупантом, то ми рука Кремля, а ті, хто воює, ті, хто торгує з окупантом, вони патріоти. Ми всі єдині з тими хлопцями на редутах. Ми їх підтримуємо. Підтримуйте і ви нас. Це єдине, що практично всі від вас.
тут присутніх потрібні. Не треба нас вшановувати. Наші побратими, коли прощаються. Підтримайте їх зараз. Цей момент, коли їх б'ють, толочать і піддають зневірі за те, що вони за свою державу відстоюють. Одноголосно усі депутати засудили силовий розгін блокади торгівлі з окупованими територіями. У проголосованій заяві у керівництва держави вони вимагають розслідувати інцидент, звільнити затриманих учасників блокади і не карати їх, та відставки серед інших міністра МВС Авакова.